В Україні розпочата реєстрація на пробне зовнішнє незалежне тестування. Всі, хто бажає випробувати свої сили, мають подати заявку на сайті регіонального центру оцінювання якості знань. Реєстрація триватиме 3 тижні до кінця січня. Там заповнити відповідну форму, на сайті є інструкція, як правильно це зробити. Можна розібратися власними силами або залучити своїх друзів, батьків, вчителів для консультування з цього питання. Але потрібно не забувати, що реєстрація триває. Вона вже триває, вона розпочалася 10-го і закінчується 31 січня. Кожен учасник пробного ЗНО може скласти лише 2 тести. Перший з них – з української мови та літератури – відбудеться 1 квітня. Випробувати свої знання з біології, географії, історії України, математики та інших предметів можна буде 8 квітня. Пункти пробного тестування планується відкрити і в Слов'янську. Більша частина тестів з української мови – це точно буде в Слов'янську, але це визначається центром і залежить від кількості зареєстрованих. В Краматорську буває тестування, наприклад, з іспанської, німецької мови, коли не збирається група, бо повинна бути певна кількість учнів, щоб був відкритий тут пункт тестування. І якщо таких учнів буде недостатньо, то, у нас французьку мову вивчає лише одна школа у місті, то, звісно, буде недостатньо таких учнів. От, і тоді і буде в інших містах. Пробні тести не обов'язкові, та у міському відділі освіти їх радять пройти навіть 10-класникам. Кажуть, це своєрідна репетиція, де завдання максимально схожі з основною сесією ЗНО. Це прекрасна можливість ознайомитися з процедурою тестування, виконати пробний тест, який складений, як робота відповідна, яка буде, намагатися правильно заповнити бланк відповіді, ефективно потренуватися, як розподіляти час, як опанувати хвилювання, і таке інше, побачити свої власні проблеми і, можливо, ще їх наздолужити. Участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні є платною. Кожен тест оплачується окремо. Учасники отримують зошити з тестовими завданнями та бланки відповідей. Вона десь, говорять, що буде більше, ніж у минулому році, але це дещо більше, ніж 100 гривень. Може, 120 або якось. Таких 120-130 гривень. Планується, що в Слов'янську пробне ЗНО складатиме не менше половини випускників. Всього в місті 585 11-класників. Щодо основної сесії, то в цьому, як і в минулому році, результати ЗНО будуть зараховуватися в атестати.